Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Україна готується до війни на морі. Український уряд запросив у Сполучених Штатів протикорабельні ракети і отримав позитивну відповідь на своє прохання. Про це повідомило видання New York Times. Це означає, що знищення російського крейсера «Москва» може стати не останнім успіхом українських військових саме у війні на морі. Як відомо, крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, не тільки брав участь у операціях Росії проти Грузії та України, але й мав стати одним з головних кораблів, які мали б бути затіяні для окупації української Одеси. Його знищення, на думку військових експертів, унеможливлює плани Росії по захопленню українського міста з моря. Однак російські кораблі досі використовуються Москвою не тільки з метою ймовірної висадки десанту на морському узбережжі України, але й для запуску ракет по українських містах і інфраструктурних об'єктах. Очевидно, що знищення російського військово-морського флоту, який знаходиться у Чорному морі, допоможе Україні позбутися багатьох таких запусків і зробить війну з Росією менш небезпечною для українського цивільного населення. Адже, як відомо, однією з головних цілей російського правителя Володимира Путіна є знелюднення України. Путіну потрібна саме територія, на яку він зможе переселити більш лояльне до його авторитарного людиноненависницького режиму населення самої Російської Федерації. Таким чином, ракетні запуски Росії спрямовані не тільки на знищення української військової цивільної інфраструктури, але й на залякування українського населення, на те, щоб якнаймога більше українців залишили рідні домівки і вже не повернулися до них. І в разі, якщо Росії вдасться встановити контроль над певними українськими територіями, і навіть в разі, якщо такого контролю встановити не вдасться. Як насправді діє Російська Федерація, ми вже побачили по злочинах російських збройних сил у Бучі та інших місцевостях Київщини. І треба відразу сказати, що Росія не зупиняється у своїх погрозах і готовності продовжувати геноцид проти українського народу. Всі ці дні ми чуємо цілу низку погроз від російських офіційних осіб. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков залякує українців ймовірним оголошенням війни Росії, України, якщо Україна не припинить опір злочинним діям російських збройних сил і буде продовжувати робити все можливе, щоб не допустити окупацію своєї території російськими збройними силами. Анекдот в тому, що зараз слідчий комітет Російської Федерації розпочинає справи проти українських військових, які захищають власну країну. Справи з дивовижним формулюванням. За те, що ці намагаються примусити керівництво Російської Федерації припинити спеціальну операцію, що і розпочав президент Росії Володимир Путін. Тобто, коли український військовий захищає власну батьківщину від злодійкуватих бандитів у погонах, він таким чином, з точки зору російського законодавства і логіки слідчого комітету Російської Федерації, здійснює кримінальний злочин. Щось подібне. Я думаю, важко відшукати у світовій історії. Країни воювали одна з одною. Однак ніколи військових, які обороняли власні країни від нападників, не називали кримінальними злочинцями. А Російська Федерація вже прийшла саме до такого погляду на оточуючий світ. І це ще раз говорить, що не тільки Володимир Путін, але й вся російська політична еліта, і можна сказати, все російське суспільство – перемістилися у паралельну реальність. Ну і, звичайно, у цій паралельній реальності не мав загинути ракетний крейсер «Москва». Цілу добу ми бачимо сльози російських пропагандистів і політиків з приводу цієї загибелі. Дивовижно те, що, в принципі, ніхто не говорить, якими є людські втрати. Росія, як це і бувало раніше у її історії,
оплакує саме залізо, а не людей. Люди, які могли загинути на цьому кораблі, просто не згадуються російською офіційною пропагандою. Не наводиться кількість російських моряків, які стали жертвами знищення російського ракетного крейсера. Про те, що серед тих, хто загинув, був капітан крейсеру «Москва», ми знаємо виключно з українських джерел. Про те, що після загибелі крейсеру було заарештовано командуючого Чорноморського флоту Російської Федерації, цього злочинного окупаційного контингенту, який є справжньою ганьбою будь-якої морської служби, теж повідомляють поінформовані джерела. Росія не дає ніякої, в принципі, інформації про те, що відбулося, окрім інформації про те, що залізо потонуло. Правда? Дивовижно. Хоча з іншого боку, в окупованому Росією українському Севастополі відбувається церемонія прощання із кораблем, і з моряками. І учасники цього прощання стоять із траурними обличчями, хоча ясно, що для цих учасників загибелі самого крейсера, ось цього заліза на 800 мільйонів доларів, це може бути більше траур, ніж загибель будь-якого російського моряка, який служив на Москві. Так, в принципі. Сформована російська влада, так сформоване російське суспільство, так сформована російська держава. Немає ніякої цінності у житті людей. І, до речі, саме з цим можуть бути пов'язані погрози прес-секретаря російського президента Дмитра Піскова щодо оголошення війни Україні і те, що Росія останнім часом займається активним бомбардуванням власної території, щоб звинувачувати в цьому українських військових. Для чого? А для того, що є абсолютно очевидним, що прихована мобілізація, оголошена російським президентом Володимиром Путіним з метою знайти якнаймога більше людей для того, щоб використати як гарматне м'ясо на Донбасі, провалюється. Після повідомлень з України про те, як гинуть там російські військові. Після того, як з'явилася інформація, що вже аж 20 тисяч загарбників знайшли свою смерть на українській землі. Ну, зовсім не всім росіянам хочеться перетворюватися на гарматне м'ясо для задоволення маразматичних амбіцій Володимира Путіна та його злочинного кримінального оточення. А як тоді зробити, щоб певна кількість людей, які була використана для того, щоб окупувати нові українські землі. Провести мобілізацію, від якої ніхто не зможе вже відмовитися. А для цього потрібно замінити спеціальну операцію війною. Хоча ясно, що і таке оголошення війни буде означати нову політичну поразку Володимира Путіна. Адже його піддані готові дивитися за загарбницькою війною з екранів телевізорів. І говорити, що це ніяка не війна, а спеціальна операція. Саме тому рейтинг популярності Володимира Путіна в Росії зріс з 63 аж до 83% і продовжує зростати. Так багато людей хочуть дивитися на чужі страждання, смерть і кров на телевізійних екранах. А самим не гинути в Україні? Ні. І не надсилати своїх дітей на вірну смерть. Тому оголошення війни України і оголошення мобілізації може стати проваллям між самим Путіним та його ядерним електоратом, який є активним в оплесках і пасивним в готовності жертвувати своє життя для того, щоб воювати за путінські інтереси. І цим інтереси прихильників Путіна, цієї аморфної, пасивної патерналістської маси, відрізняються від інтересів українців, які захищають свою державу, свою країну, свій народ, свої сім'ї. Можна сказати, що це цивілізаційне провалля між людьми, які рятують свою країну, і людьми, яким плювати на все, окрім власних спотворених уяв про велич країни, яка за бажанням Путіна занурюється в імлу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтесь пропозицією спонсорства у YouTube. Миру вам! Thank you.